Рівно рік тому почав працювати новий Верховний суд України. Сьогодні в Києві підбували підсумки. Голова суду Валентина Данішевська зазначила, що за цей час судді розглянули вже більше 80 тисяч справ. А всього на розгляді Верховного суду більше 150 тисяч. Приблизно половину з них судді отримали у спадок від старої структури, тож вони не розглядалися роками. Ми хочемо, щоб люди почувалися захищеними в нашій державі, щоб вони розуміли, що будь-який спір буде розглянутий неупередженим та незалежним судом. І ми хочемо, щоб довіра до суду і впевненість людей у справедливості повернулися якомога раніше.